Триває інформаційний ранок на телеканалі АТR. В прямому ефірі програма «Саба». Мене звати Інна Завоюра. Дякую, що прокидаєтесь разом із нами, адже ми обговорюємо важливі та актуальні події, що відбуваються в Україні та світі. З гостями цієї студії намагаємося зробити аналітичні прогнози, адже те, що відбувалося ще вчора, диктує порядок денний того, що відбуватиметься вже сьогодні і найближчими тижнями. Але перед цим пропоную переглянути короткий матеріал щодо міжнародних подій, актуальних міжнародних подій. Теракт у Нью-Йорку. Виявилося, що підозрюваний уроженець Бангладеш Акаєт Ула використовував для виготовлення бомби гірлянду. Сам пристрій він зробив за інструкціями з інтернету. Ула розповів поліції, що він хотів таким чином помститися за бомбардування його країни. Нагадаю, 11 грудня в підземному переході Нью-Йорка стався вибух. За попередніми даними, до тіла підозрюваного був прив'язаний імпровізований вибуховий пристрій низької якості, яке він умисно привів у дію. Унаслідок інциденту постраждало щонайменше 4 людини. Загострення в Ізраїлі. Цахал наніс удар у відповідь на ракетний обстріл бойовиків Хамасу в секторі Гази. Напередодні ракета була перехоплена за допомогою системи ПРО «Залізний купол» в районі міста Ашкелон, де живуть понад 130 тисяч людей. А кількома годинами раніше ізраїльські військові вдарили по позиціях бойовиків на півдні палестинського анклаву, звідки також був здійснений запуск ракети. Зазначу, що обстріли помітно почастішали з початком палестинських протестів проти рішення США визнати Єрусалим столицею Ізраїлю. Екс-глава передвиборного штабу Дональда Трампа Пол Манафорт і його партнер по бізнесу Рік Гейт залишаться під домашнім арештом до 16 січня. Також суд заборонив Манафорту спілкуватися зі ЗМІ, аби він не міг вплинути на результат судового розгляду. Нагадаємо, Пола Манафорта звинуватили в змові проти інтересів США, відмиванні грошей, введенні в уряду в оману і порушенні інших законів. Новий прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький сформував новий уряд. Жоден з міністрів не був звільнений. Екс-прем'єр Беата Шидло в новому уряді обійме посаду заступника голови Ради міністрів. Тепер новому складу уряду необхідно заручитися довірою парламентарів. Нагадаємо, 8 грудня уряд Польщі, який очолювала прем'єр-міністр Беата Шидло, офіційно пішов у відставку. А до студії вже приєднався Володимир Кушніренко, міжнародний експерт. Доброго ранку, пане Володимире. І будемо обговорювати з вами важливі події. Будемо розпочинати з наступної теми. Теракт. Так кваліфікувала Служба безпеки України вибух польського автобусу під Львовом. За попередньою інформацією, яку надають в Службі безпеки України, нині проводять низку експертиз щодо цього вибуху. У Міністерстві закордонних справ України наголосили на тому, що це може бути провокацією. Перед приїздом до України, до Харкова 13 листопада, президента Польщі Анджея Дуди своєю чергою вже цей теракт і встигли прокоментувати у Варшаві. Наголосили на тому у МЗС Польщі, що це може бути черговим антипольським інцидентом в Україні. Отже, пане Володимире, дійсно така доволі таки складна ситуація перед приїздом Анджея Дуди до України складається. Попри те, що ми маємо конфлікти і такі скандали навколо у контексті історичному, маємо ще ось такий теракт під Львовом. Як ви можете взагалі все це описати? Чи можна дійсно це називати провокацією? Чи, можливо, це була така собі випадковість? Ну, поляки вже відреагували на такий термін, як провокація з боку українських офіційних осіб, що це намагання відійти від відповідальності. Провокація, з якого боку провокація? Ми чуємо провокація, знаєте, ну все в житті провокація. Тобто воно спонукає на якусь дію, етимологія слова провокація. Да? Тобто воно якби створює певні умови і виникає дія. В даному випадку що ми бачимо? Ми бачимо низку подій. Не забуваємо про Луцьк. Не забуваємо про антиукраїнські виступи в Польщі на побутовому рівні. В даному випадку, скільки варіантів можливо цієї ситуації, які можна інтерпретувати, поки ми знаємо одне, що машина Toyota, людина вийшла з РПГ, зробила свою акцію, сіла і поїхала в невідомому напрямку. Це те, що зараз циркулює в мас-медіа з приводу цих подій.
Ну, може, вже є свідки якісь, які бачили, тому подібне. Ми бачимо збираються факт, охоронці. як можна говорити про провокацію чи не про провокацію. Поки що немає інформації про це. А те, що існує дуже сильне напруження, і це і рівень МЗС Польщі показує, і є в парламенті польському серйозні, якби, застороги з приводу співпраці з Україною, з різних там боків звучить. Тобто це проблема, яку треба розв'язувати. Ну, а те, що в Україні існує режим, що люди роблять певні дії і не боються нести відповідальність за ці дії, це, ну, звичайно, вже факт. Ми це спостерігаємо в різних містах Києва, що там зашкоджають діяльності суду, правоохоронних органів. Тобто, ну, причину тут можна, звичайно, знайти, тут дуже все неоднозначно через те, що населення, представники певні населення відчувають там несправедливість системи, вважають, що немає крім них нікого, там такі народні месники. Тобто є таке, є просто люди, які там, у них є свої інтереси з приводу тієї чи іншої події. В даному випадку тут може бути від побутової ситуації, коли там людина, там, родичі якого, чи саме вона постраждала, може в Польщі, ми знаємо там низку цих, і вона так відомстила. Може інше, може це спланована дія, яка спрямована на певні потім розкрутку якихось політичних моментів. Це може, як кажуть, там і провокація буде, все що завгодно може на цьому етапі розслідування робити якісь висновки однозначні, які зробив наш МЗС. Мені здається, не можна. Ми повинні дочекатися певного етапу, ну, коли з'являться версії, більш-менш, які підтверджуються, і потім будемо дивитися, що залишиться в сухому залишку. Ну, в принципі, це процедура логічна, вона не потребує якоїсь спеціальної, ну, не знаю, спеціальної експертизи, просто це треба розуміти, мабуть, в суспільстві нашому також. Але цікаво, що ось такі ситуації, які розслідують правоохоронці, одразу реагують дипломати, МЗС. З чим це, чому так, як ви думаєте? Ні, ну вони повинні реагувати, тому що в даній ситуації, коли є напруження в міждержавних стосунках між Україною і Польщею, подібні речі повинні знаходити якусь реакцію у офіційних органів. Але ж вона повинна бути, ну, зваженою і розумною. Що, наприклад, там ми докладемо всіх зусиль для розв'язання цієї проблеми. Тобто поки що нічого не відомо, тому треба відійти в якихось категоричних тверджень з приводу, що це було. Ми дочекаємося, ми сподіваємося на чесне розслідування і тому подібне. Тобто треба все ж таки трішки дипломатичніше підходити до тих, а не зразу ж це не я. Є провокація. Ну як? Ніхто не знає, що це таке. Давайте просто, ну, не смішно. Може дійсно таки тут немає там несподіванка нічого, якась з може, людиною. може дійсно таки якась проблеми. серйозна річ, яка пов'язана з чимось. Не знаємо. Говоріть, дипломатія це дуже тонка річ. Іноді невдале і не до місця сказане Некоректне слово може бути дуже небезпечним в майбутньому. Воно породить щось таке. Тому що дивляться на реакцію. Ну, все може бути, розумієте, і в Польщі це розуміють. А от момент, коли держава готова нести відповідальність за те, що відбувається на їх території, чи вона не готова нести відповідальність. В даному випадку ми повинні чітко показати Польщі, що ми прикладемо усіх зусиль для того, щоб з'ясувати, що це було, там, чесне розслідування, і винні повинні бути там покарані. Ну, приблизно так. На вашу думку, чи є ймовірність того, що може бути навіть скасований візит пана Дуди до України у зв'язку із цим всім, адже і Варшава так негативно реагує на цей теракт? Ну, представник канцелярії президента Муха, здається, вчора чи там висловився, що подібні речі, вони, ну, поки не впливають на те, на приїзд. Тому що, ну, дійсно таки, це важливий момент з точки зору там і внутрішньої політики Польщі, як це може все розкрутитися, як куди це може піти. Але ж є, ну, більш нагальна потреба з'ясування на даний момент стосунків між Україною і Польщею. Це зустріч двох президентів, з'явилося дуже багато чинників, які впливають на перебіг, да, наших взаємодій. Тому мені здається, що цей момент дуже важливий, і навіть такі речі вони не можуть впливнути. Будуть якісь заяви, будуть що, але ж в принципі для того і є, ну, існує цей приїзд і зустріч з нашим президентом для того, щоб з'ясувати цілу низку різних неподобств,
і, в принципі, стратегічних якихось речей, які треба переформатувати, ну, виходячи з наявного часу, певних нюансів і тому подібне. Тобто ця зустріч, вона важлива в стратегічному вимірі, а подібні речі, вони, ну, я не думаю, що вони зможуть змінити приїзд 13-14 числа. Принаймні, ну, на мій погляд, зараз, якщо може нічого не станеться там. Не будемо прогнозувати. Да, не будемо, да. Так, ну цікаво також ви наголошуєте на тому, що можливо можуть два голови держав Польща і Україна обговорювати, зокрема, ось ці всі конфлікти, які і на історичному ґрунті у нас наростають. Але якщо говорити, приміром, про порядок денний, йдеться зокрема про те, що будуть говорити про ситуацію на Сході. Деякі експерти, котрі були теж в нашої студії, кажуть про те, що лише про це будуть говорити і навпаки не будуть намагатися знову ж таки розв'язувати якісь проблеми тільки через те, що краще зараз промовчати. Краще про це не говорити зараз, щоб надалі не розривати стосунки з Польщею. Як ви до цього ставите? Ну, по-перше, те, про що будуть говорити, вже все з'ясовано. Тому що, ну, треба ж розуміти процедуру. Перш ніж зустрічаються на такому рівні голови держав, готує і протокольна служба, і канцелярія президента, і адміністрація президента і іншого готують саму зустріч. Питання, які виносяться, це офіційний візит, це не робочий візит. Через це, звичайно, вже все з'ясовано. Буде підніматися дуже важливі питання з приводу, і, мені здається, асоціацій, і з приводу там взаємодії між Польщею. Не тільки, а що говорити про Схід. Насправді є комплекс проблем, які можна винести. Но мені здається, що головна задача зараз приїзду президента і, до речі, Польщі в Україні, і для внутрішньої політики Польщі це важливо показати, що Польща не байдужа до всіх цих ситуацій, що Польща хоче розвивати, з одного боку, це сигнали до Європейського Союзу, там, до світової співтовариства, як люблять дуже багато говорити. Знаєте, вже така кліше, да? Те, що Польща хоче продовжувати взаємодіяти з Україною, але ж є певні нюанси, які треба з'ясувати і виробити якусь спільну програму, закріпитися там на основі там обіцянок чи певних пропозицій з боку України, і потім виробляти новий етап своїх стосунків. А що говорити про Схід? Ну, буде, звичайно, там частина. Ну, подивимось. Принаймні, кажу, що якщо у експертів є там витоки з адміністрації президента, чи там когось є, може, з канцелярії президента Польщі, ну, може, вони знають чітко. Але ж за логікою зараз важливий цей етап. А вже питання Сходу в рамках загальної регіональної безпеки, ну, да, воно, якби, буде підніматися обов'язково, але ж, ну, знов таки, ми з вами що робимо зараз? Ми з вами передбачаємо, конструюємо, моделюємо, що можна було. Ми намагаємось розібратися. Розібратися, правильно. А як розібратися? Дати категоричний висновок? Ні. Ні. Передбачити. Тільки передбачити, тільки прогнозуємо і аналізуємо. Аргументувати, чому ми так думаємо. Через те, що є певна ситуація, яка потребує все ж таки якоїсь реакції і вироблення якихось правил, щоб це не заходило далі в міждержавних стосунках. Є загальноєвропейські проблеми, і Польща, як держава Європейського Союзу, вона хоче також з'ясувати чи виробити. Ну, Польща намагається максимально якби стати одним з лідерів. Ну, вона і є лідер, але ж після уходу того ж самого Великої Британії, це затягнувшогося незрозуміло Брекситу, Польща намагається все ж таки максимально зайняти це місце, щоб бути, ну, принаймні, третьою країною в Європі з приводу впливовості, тому подібне. Це їх десь, вони прекрасно розуміють, що їх політика зараз по відношенню до сусідів Європейського Союзу, до їх сусідів, вона базується якраз на це підкресленої включеності Польщі в проблеми там безпеки, проблеми розвитку, проблеми взаємодії і тому подібне. Як ви думаєте, чи будуть згадувати президенти ось цей перетин україно-польського кордону паном Саакашвілі та іншими народними депутатами? Адже, знову ж таки, вся міжнародна спільнота нині спостерігає за цим всім, те, що відбувалося минулого тижня, те, що відбувалося, приміром, вчора. Чи ви думаєте, як наголошував президент України Петро Порошенко у Литві, я не хочу вмішуватись в всю цю ситуацію. Є суди, є прокурори, є адвокати, хай самі все це вирішують. Була зазначена позиція президента. Я не думаю, що поляки будуть піднімати, а про що там говорити.
просто причина розмови двох президентів. Дійсно, в даному випадку Порошенко відійшов від цієї ситуації, зробив правильно. Там немає про що говорити. Відбувся дуже специфічний акт переходу, який пов'язаний з політичними, з правовими нюансами. І є відповідні профільні відомства, які цим займаються. Тобто це питання, яке на даний момент воно не повинно підніматися, тому що воно дисонує з нашим певним передбачуваним порядком денним. То мені здається, що я не бачу причин, по якому це буде підніматися. А от негатив, який може потягнути за собою, це дуже багато. Пане Володимире, і до наступної теми. Київ виконає рекомендації венеціанки щодо закону про освіту. Про це наголосив голова Міністерства закордонних справ України Павло Клімкін. Зокрема, він додав, що комісія констатувала, український закон, будучи рамковим, залишає достатній простір для повноцінного вивчення учнями з національних меншин рідної мови. Також він наголосив на тому, що деякі положення і деталі мають бути закріплені в окремому плані реалізації закону про освіту, а потім, якщо вже необхідно, то і в закон про загальну середню освіту, який саме зараз і розробляється. Як ви взагалі можете всю цю ситуацію довкола цього закону пояснити? Адже багато наших, знову ж таки, міжнародних колег, наших сусідів незадоволені, зокрема, статтею 7 цього документу. Ми маємо прекрасну ситуацію з конфліктом інтерпретацій. Давайте подивимося, треба текст читати. В тексті англійською мовою, я вже не перший раз коментую, тому я дуже уважно ознайомився з висновками Венеціанської комісії. Моє бачення, знову-таки, виходить, що тут завжди є і філологічний певний нюанс, і там правовий нюанс, так як я все ж таки юрист-міжнародник, у мене трішечки компетенції є для того, щоб проаналізувати. Вмієте читати закони, так? Вмію читати закони. Тож слухаємо. Там, скоріше, є указ на те, що 7 стаття закону про освіту дуже невизначена, що це не відповідає взагалі природі норм. Таким чином, треба більш детально визначити ці нюанси, тому що дуже з певних позицій не зрозуміло, чи це реально втрачає. Є певні принципи правові. Не можуть бути національні меншини, у них не може бути зменшено те, що було. Це дуже важливий принцип. Тобто не може бути зміни закону в бік погіршення положення. Це перше. По-друге, Венеціанська комісія вказала на те, що є невизначеність. Певно, в цьому дуже багато розмитих формулювань. Через те вони намагаються чи вдосконалити ці формулювання в рамках 7 статті, чи їх вточнити в рамках наступного закону, який деталізує, це закон про загальну середню освіту. І особливо звертається увага, що режим благоприятствування повинен бути не тільки по відношенню до європейських мов, про офіційних мов Європейського Союзу, а саме до польської, словацької, угорської та румунської, а також і до російської мови. Тобто треба там визначений, тому що там вони вказали, що велика кількість людей говорить російською мовою, тому, звичайно, що це треба вточнити. Питання в тому, що зараз Венеціанська комісія з приводу 7 статті сказала найголовніше. Зараз де йде цей конфлікт інтерпретації, що вона не чітко визначена. Тобто наші законодавці непрофесійно працюють, виходить, якщо воно чітко не визначене. Є розмиті поняття. Як так можна писати закони? Давайте, це ж дуже комплексне і складне питання. Чому? Так всі депутати відповідають, до речі. Я вам просто скажу, тому що у нас є така правова культура. Ми пишемо норми невизначено. А потім у нас, замість того, щоб дотриматися норм, у нас шукають адвокати і фахівці в цих нормах певні такі лазейки для того, щоб вийти. Така у нас культура правотворчості сформувалася за останні десятиліття. Через це, звичайно... Тобто ще не навчились, ви так кажете, за останні десятиліття? Чому не навчились? Мені здається, що є певна кон'юнктура політична, і бізнес-кон'юнктура, яка визначає саме такий спосіб нормотворчості. Що це у нас один закон з невизначеністю формулювань, з неоднозначністю формулювань. Ні.
Потім ми знаємо, що це переходить в інші, які уточнення, далі не зрозуміло, як воно доходить до певного результату. Ну, у нас така культура правова на даний момент. І це зрозуміло, але ж такі питання, які торкаються проблем світового масштабу, а захист етнічних, і інших меншин, це питання реально на порядку денному зараз стоїть у світі. Звичайно, ці питання починають викликати у світу до нас серйозні дорікання. Але ж подивіться на інші норми. На інші норми. У нас про Конституцію кажуть, що вона дуже прекрасна, але ж дуже незрозуміла, що вона потрібна. У нас про все говорять, що у нас є норма, вона прекрасно звучить, але ж чіткість формулювань – це є одна з проблем. Але ж ми знаємо, що нечіткість формулювань – це велике поле інтерпретації адвокатів, тобто працівників цієї сфери. І можна закон, як дійшло, коли повернув, так і вийшло. Є таке прислів'я. В даному випадку ми маємо, але ж ми зіткнулися з політичною проблемою і з серйозним лобістом у позиції той же самих етнічних меншин в особі цієї самої Угорщини. І в даному випадку, ситуація, яка потребує серйозного, я не знаю, як це буде розгортатися, тому що є якась незрозуміла позиція. З одного боку не зрозуміло, з іншого боку дуже зрозуміло, тому що намагається в період держава в ситуації дуже великої нестабільності, намагається максимально не пропустити певної однозначності свого положення, щоб не підтримати одну частину всупереч іншої частині. Тобто зараз таке йде лавіювання і представників влади, в даному випадку в цьому законі. Пане Володимире, ось цікаво, що уряд Угорщини відреагував, наголосили щодо своїх умов для підтримки надалі України. Зокрема, йдеться про те, що уряд Угорщини має 3 очікування від української влади. Це не обмежувати вже наявні права, вести переговори з національними меншинами в Україні та повністю виконувати рекомендації комісії. Чому виходить так, що нам Угорщина намагається диктувати те, що вона хоче? По факту. Як Угорщина, як і ми, відстоюємо свої інтереси. Ми також нав'язуємо свою точку зору з приводу, намагаємось принаймні. В Польщі нам щось не подобається, ми робимо десь в інші, згадаємо Нідерланди, як з приводу цього референдуму про асоціацію, ми також намагалися. Тобто це нормальна поведінка держави. Вона повинна відповідати певним принципам і нормам, це так. Вона не повинна переходити за межі. Але ж ще один момент, що всі до цього ставляться в Європі абсолютно нормально. Чому? Тому що Угорщина давно вже проводить таку політику по захисту своїх етнічних меншин, як в Румунії, в Словаччині, в Хорватії, навіть в Австрії. Є серйозна політика, яка є континуальною, вона завжди, наступний уряд є спадкоємцем тієї політики, яка була уряду перед цим. Тобто є континуальність, що є захист культурний. Угорці вважають, що ми не будемо, і вони говорять це, що ми не будемо торкатися питань територіальної цілісності, але ж ми будемо наголошувати на питаннях культурного розвитку, освітнього розвитку своїх меншин. Це позиція Угорщини. Тому вона давня, у них були серйозні проблеми з румунами в цьому плані. Зараз Україна вийшла в авангард угорської політики. Так вони будуть продовжувати. У нас є своя позиція. Для того існує дипломатія, для того існують переговори, для того, щоб вийти на певний рівень збалансованого прийняття загальнокорисного рішення. Тобто це абсолютно нормально. І, до речі, там в Венеціанській комісії ще один момент дуже цікавий. Там говориться про підвищення якості викладання української мови. Це можна тлумачити по-різному. Це можна тлумачити про те, що не слід розширювати а треба навчитися якісно викладати. У вас достатньо і так можливості. Може це говориться про те, щоб створити певні умови, на те, що наші наголошують. Тобто розширити певний набір інструментів для української мови. Тобто тут є нюанси дуже серйозні. Поняття офіційної мови, те, що у нас державна мова говорять, на Заході це є поняття офіційної мови. Мова, на якому ведеться адміністрування, мова, яка представляє, тобто у них інше розуміння, що таке мова.
У Франції є особливість, це історична особливість, тому що це ще з часів там французької революції, а потім там В багатьох наполеонівських часів. країнах, деякі франкофонія десь є, деякі... Там просто є свої нюанси з приводу французької мови. І є історичні нюанси. Німецька мова, створюються умови, але ж там свій також режим. Швеції також свій режим. Тобто там є трішечки інші нюанси. Офіційна мова передбачає, що людина не може повноцінно брати участь в політичному, в державному житті без знання офіційної мови. Вона не через те, що вона повинна це знати, а те, що якщо вона не буде це знати, вона не може. А як ми можемо захистити? Як може держава захистити її права, повноцінного її соціальної, політичної, правової репрезентації? Звичайно, вона буде давати можливість їй вивчати, буде безкоштовні курси, як в Німеччині робиться, чи в Швеції робиться. Створюються умови, здаються іспити. Людина навіть у Швеції, якщо вивчаєш мову, ти поступово ти можеш далі і в якісь органи поступити, навіть якщо ти мігрант і тому подібне з часу. Тобто це така політика інтеграції людей в суспільство. В нашому випадку, ми розуміємо реальну мовну картину в Україні, що дуже часто пов'язано, що у нас білінгвістичне суспільство. Тобто у нас прекрасно, хто розуміє російську, розуміє українську, хто розуміє українську, розуміє російську. Дуже часто офіційні, навіть на рівні офіційному, розмовляють російською мовою. Тому у нас тут є інше взагалі. У нас зараз це стало символом інтеграції з одного боку, але ж результати іноді повністю зворотні. Тепер у нас президент рік англійської мови оголошує. Для того, щоб щось, для того, щоб щось оголошувати, треба щось створити. Звичайно, може те, що зараз оголошується, це рік англійської мови, будуть створені багато конференцій, на рівні буде політика певна держави з приводу розвитку англомовної освіти. Це також не просто рік англійської мови. Поїхали в село якесь і будемо всі говорити англійською мовою. Ні, це серйозні процедури, які налаштовані на те, щоб створити певний рівень знання англійської мови для навчання. Щоб інтегруватися, це було в Грузії. Ми беремо мабуть, приклад Грузії, які вивели все ж таки рівень знання англійської серед молодого покоління на високий рівень. Зараз грузини, дійсно такі. У них дуже високий відсоток володіння, що дає їм можливість англійської мови, що дає можливість їм інтегруватися в різні світові наукові спільноти і тому подібне. Питання англійської мови – це серйозне питання. Пане Володимире, ставимо таку невеличку крапочку, перериваємось на коротку паузу і буквально за кілька хвилин будемо знову в студії говорити з паном Володимиром Кушніренком, міжнародним експертом.